Франція потроїла темпи виробництва своїх гармат «Цезар», аби встигнути виготовити 75 гармат, обіцяних цьогоріч Україні. А також від початку повномасштабного вторгнення подвоїла виробництво ракет і снарядів. Про це заявив французький президент Еммануель Макрон після закладення першого каменя будівництва заводу з виготовлення порохів у Бержераку. Він закликає Європу докладати ще більше зусиль, аби забезпечити Україну зброєю. Збільшити власні потужності з виробництва зброї в 6 разів у цьому році запланували в Українському міністерстві з питань стратегічних галузей і промисловості. Йдеться і про боєприпаси, і про броньовану техніку. Та чи може Україна лише власними силами закрити потреби українського війська? І загалом, які наші перспективи в цій галузі? Поговоримо про це із Дмитром Левусем, політологом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, я вас вітаю в ефірі. Вітаю. Перше запитання. Як ви оцінюєте оці плани збільшити виробництво зброї в 6 разів? Наскільки вони реальні? Особливо зважаючи на всі ці масовані удари по українській енергетиці, адже Путін сам нещодавно визнав, що вони спрямовані передусім на зменшення потенціалу саме українського оборонно-промислового комплексу. Як ви оцінюєте потенціал цього комплексу і оці плани збільшити виробництво в 6 разів на цьому тлі? Ну, по-перше, хочу нагадати, що сьогодні рівно 2 роки з того моменту, як російський воєнний корабль пішов, зрештою, в тому напрямку, як він мав і піти. І, до речі, це для нашої сьогоднішньої розмови дуже знакова подія була, да? Тому що саме українською протикорабельною ракетою «Нептун», флагман Чорноморського флоту «Москва», і було знищено, і він відправився на дно Чорного моря. І це, до речі, був, мабуть, один із тих моментів, коли в Москві почали розуміти, що можливості оборонно-промислового комплексу України були ними недооцінені. Звісно, якщо говорити про оборонно-промисловий комплекс, то деякі речі, вони зрозуміло і не мають бути відомими для широкого загалу. Тобто це, ну, об'єктивна причина, в тому числі тут і не лише про розміщення виробничих потужностей, а й про, в тому числі, про деякі речі, які заплановані. Якраз через те, що тепер в керівництво Росії, так, дійсно, є така оцінка, що ось, бачите, доводиться рахуватися з українським оборонно-промисловим комплексом. І, до речі, це достатньо показово. Чому? Тому що завжди російська пропаганда говорила про те, що нічого не лишилося від радянських часів. Успіхи українських військ пояснювалися підтримкою з боку НАТО. Да, тут наразі на найвищому рівні про це йдеться. Тож, можливості є, але треба теж усвідомлювати, що в умовах великої війни, ну, не всі можливості можуть бути перекриті повністю Україною, і саме тому тут є необхідність у великій співпраці і кооперації з партнерами і союзниками. До речі, щодо партнерів, аналітики Американського інституту вивчення війни, вони нещодавно зробили висновок, що нашим партнерам не треба буде безкінечно нам надавати такі великі пакети допомоги, якщо Україна зможе розвинути свій оборонно-промисловий комплекс, що потенціал у нас для цього є. Які напрямки нашого ОПК ви вважаєте зараз найбільш успішними, найбільш ефективними зараз щодо розвитку? Ну, почнемо з того, що через завданням українського оборонно-промислового комплексу є все ж таки збереження України, тобто передача силам оборони України всього того, що їм необхідно. Звичайно, що треба виходити із того, що у нас і так було, і де у нас була певна можливість розвивати. Звичайно, що тут це йдеться і про певні можливості в ракетобудівництві, в виробництві
і там засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, ну і радарів, да, тобто це те, про що, ну, було відомо з раніше. Але практично можна казати, що є певні, ну, сама по собі у нас сталося, не сама по собі, да, тобто з'явилася потреба, на яку оборонно-промисловий комплекс відповідає, і ми дійсно це про всі це знаємо, про і виробництво в артилерійській сфері, і це стосується і про реактивні системи залпового вогню, про що ми раніше вже говорили, да, тут Вільха комплекс, і про ракети, да, як ми вже от згадали на самому початку, от протикорабельні ракети і протитанкові комплекси «Стугна», яка себе зарекомендувала на початковому періоді війни. Ну і, звісно, розвинулися абсолютно нові напрямки, це і, наприклад, да, як дронове виробництво, виробництво безпілотних літальних апаратів абсолютно різного спрямування, і дрони, надводні дрони, да, тобто те, що ми бачимо, ну і ствольна артилерія, тобто так, неможливо перекрити повністю номенклатуру, але, наприклад, да, от САВО Богдана – це те, що одразу ми можемо згадати. Тобто ось кілька таких напрямків, які, ну, очевидно, є відомими і де є прогрес. І щодо дронів, наприклад, ну, підтверджено той самий Єлабугою, да, де долетіло до виробництва БПЛА типу «Шахет» або «Герань», якого росіяни називають. Тобто на тисячі кілометрів летять наші, саме наші вироби. Угу. А чи здатні ми виробляти зенітно-ракетні комплекси, ну, власне, для захисту тих же об'єктів оборонно-промислового комплексу від атак з повітря? Ну, знаєте, я думаю, що певним чином не варто переоцінювати, да, наші можливості також. Чому? Тому що є певні обмеження, певні можливості. Хоча так, ну, були заявлені, наприклад, ще в 2021 році були розробки зенітно-ракетного комплексу «Корал». Але його почали розробляти в 2016 році, але треба усвідомлювати, знову ж таки, що «Корал», ну, це середньої і малої дальності, да, зенітно-ракетний комплекс. Тобто у нього є певні нюанси, хоча проголошується про те, що він може збивати і навіть і балістичні ракети. Тобто, ну, є розробки, вони ведуться, але зрозуміло, що в умовах таких великих бомбардувань і ракетних ударів російських, які ми бачимо, це виробництво, воно ускладнено, хоча це не означає, що воно повністю неможливо. Тобто ось той момент, тому ми говоримо, знову ж таки, є ще там нюанси певні з модернізацією тих комплексів, які вже раніше стояли на виробництві, на озброєнні. Ось, і я думаю, що це теж той напрям, про який не варто забувати. Власне, серед чи не найбільш успішних напрямків розвитку нашого ОПК найчастіше наводять саме виробництво безпілотників, про які ви теж згадали. Але ж і ворог зрозумів важливість дронів, і теж нарощує виробництво. Як, по-вашому, як втримати лідерство от у цих перегонах? Тут насправді, да, достатньо складна проблема. Чому? Тому що, звичайно, тут для того, щоб отримати, тут повинні бути там державні рішення, і зрозуміло, що це в першу чергу йдеться про масштабування виробництва. Це один момент. І все ж таки, знову ж, це і про, ну, знаєте, тут для в наших умовах це і рознесення виробництва, хоча, ну, тобто, щоб неможливо було знищувати їх, да, одним ударом в умовах, коли є російська ракетна небезпека постійно. Тобто виробництва
розводити. Звичайно, що і громадянська ініціатива, вона має велику роль, да? Тобто ми тут говоримо, да, там, от про ці дрони, яких збирають на кухні, але, до речі, навіть і тут треба скоріше вносити ну, такий елемент цього, ну, конвейеру, да? Бо все ж таки розподіляти операції. Отут, я думаю, що це те, що набагато важливіше було б. Пане Дмитре, на жаль, змушений вас перебити, що, бо у нас просто закінчився ефірний час. Я сподіваюся, що ми продовжимо ще цю розмову. Я вам дуже дякую. Нагадую, це був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».